Якщо річка поруч, то як не скористатися нагодою і не відпочити на воді? Один із способів – каяки. Вони дарують свободу. Варіацій чимало. Можна відправитися в подорож, щоб стежити плавні Дніпра або влаштувати командні змагання. За пару годин можна і відпочити, і м'язи прокачати. К нам приходять люди практично різних професій, різного віку, і більшість з них перший раз. Вони просто приходять, ми проводимо інструктаж, одягаємо спецжилети, і вони самостійно ходять по акваторії Дніпра взагалі без яких-либо усилий. Тобто каяки – це безпечно, устойчиво, комфортно, надіжно. Головне – прослухати уважно інструктаж, взяти в човен хоча б одного досвідченого каякера. А ще, щоб вага команди не перевищувала 130 кілограмів. У нас дуже красиві місця є, не всі їх бачать. І той, хто хоче побачити щось красиве у нас в місті, я рекомендую прийти перший раз хоча б спробувати для себе. Походити по воді. Активний відпочинок на воді можна провести на водних лижах або ж з вейкбордом. Інструктор Олександр вправно керує дошкою понад 13 років. Каже, таке дозвілля найбільше підійде тим, у кого рутинна та одноманітна робота. Тут є можливість зарядитися адреналіном та насититися позитивними емоціями. Кожен знаходить тут щось своє. Тут можуть бути прыжки, тут може бути джибінг, як в сноуборді, може бути фристайл в польоті з трамплінів. То есть, на самом деле, то есть очень разноплановый вид спорта, и самое главное, что все это проходит с регулярной нагрузкой физической. Однак отак сходу стати на дошку і проїхатися з вітерцем на електротязі неможливо, наголошує тренер. Треба спочатку взяти кілька уроків. І для новачків, і для професіоналів – з десяток видів водних дошок та лиж. Король спорту – воднолижного спорту – це, собственно, самі лижи. Тобто у вас пара таких прекрасних лиж, на которых могут начинать люди с любым, скажем так, весом. Дальше вы уже можете взять следующим этапом вейкборд, это учебный для начинающих, и уже более такой продвинутый уровень, это доска, которая идет для прыжков с фигур, как видите, то есть используется активно по пластиковым трамплинам. Дніпрянка Поліна вже декілька сезонів відпочиває у такий спосіб. Каже, почала з лиж, найважче було освоїти повороти. Зараз я катаюсь на лижах, уже займаюсь, два сезони. І мені подобається, це достатньо прикольно. Тож, якщо ви зібралися з користю провести дозвілля, у вас ще є час. Вересень дарує останні теплі дні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».